по всій Україні. Я хотів би звернути увагу вашу на деякі принципові моменти. Перше, не вірте тому, хто буде говорити, що це якісь акції, ну, щось таке неймовірне, неєвропейське, що це таке провокації політичні. Вчора навіть з'явилися там підставні утки, які там роздавали ніби перед камерами гроші. Запам'ятайте, будь ласка, вихід людей з мирними акціями на вулицю – це абсолютно європейський досвід. Абсолютно. Минулого року 5-6 разів поляки по 200 тисяч виходили, коли вони просто висловлювали владі. Ми не задоволені вашими діями, ми не довіряємо. У Франції виходили мільйони, в Румунії мільйон збиралися. А в Арменії, ви знаєте, що вийшов мільйон, і, в принципі, змінив докорінно ситуацію в країні. Вона зараз пішла в абсолютно іншому випадку. Чому я підтримую, в принципі, будь-яке реакцію людей громадянського суспільства? Тому що, коли немає вже іншого виходу, коли не працює законодавчі механізми, захист споживача, нема де захистити свої права, то, в принципі, це єдине, що лишається. Я абсолютно підтримую, саме тому я вчора приймав участь з задоволенням і усіх запрошую виступати, говорити свою позицію. Бо я інакше не розумію, що далі робити. Це експеримент. От повірте мені, якщо б у нас була фахова дискусія, просто я не бачу площадку, де її проводити. В уряді, може, в Верховній Раді. Там не фахові дискусії. Там елементарно доводиться, що все це давно вийшло поза межі правового поля. І саме, до речі, тому 2,5 роки суд розглядає позов Юлії Тимошенко до Кабміну з приводу економічного обґрунтування ціни на газ. Ну, якщо ви впевнені, що це економічно обґрунтована ціна, ну, давайте, проведіть цей суд. Ну, 2,5 роки не може бути суд, ви розумієте. Він просто тупо гальмується, переноситься. Рік робили експертизу. І це перше питання. Друге, це зрозуміло, і це визнали і керівники сьогодні, і уряду, по суті, справи, і НАК «Нафтогазу», що це політичне рішення. Політичне рішення, і ніякого там економіки не пахне. Ті хотіли 60, ті торгувалися 23 перемога. І от в мене питання, а яка економічно обґрунтована? На 60%, на 23 більше чи стара? Вони всі економічно обґрунтовані? Ну так же ж не буває. Якщо це політичне рішення, безумовно, має нести уряд політичну відповідальність. І саме тому вчорашнє місце цієї акції було абсолютно не випадково обрано. Не треба ні до Верховної Ради йти, ні до Кабміну. От я вам скажу, мені цікаво, там 31 жовтня там одна політична сила, ми не будемо називати, вона така дуже радикальна у нас, вона оголосила там якийсь страйк, хтось там проти кого буде, може депутати страйкувати буде. Ну вона до Кабміну йде, розумієте? А корову не ведуть? Корову приведуть, землю будуть їсти, все. Ну я до чого веду? Ну не треба гаяти час. Всі важелі, всі рішення приймалися в одній будівлі. На вулиці Банковій, це абсолютно зрозуміло. І це тоді треба визнати просто пану президенту, він же в нас легітимний. Тоді треба визнати, що його гасла «Віра, мова, армія, а на економіку я не впливаю» – це, вибачте, ну, м'яко кажучи, фарисейство. І економічне рішення він так само впливає. І я, от в першу чергу, реакція його вчорашня, він розповів, що це винні всі попередники, да, як завжди, там, всі там уряди, які набиралися кредитів. А в мене запитання. В уряді Тимошенко, в якому я працював міністр, і у нас був міністр закордонних справ, звали його Петро Олексійович Порошенко. Я жодного разу не бачив, щоб він голосував щось проти, ну жодного не бачив. Потім він був міністром економіки в іншому уряді. Азарова Янукович. Так само є в інтернеті, всі його, треба працювати з МВФом, треба підвищувати тарифи, щоб працювати з МВФом. Ну де логіка хоч якась людська, от, моральна? Друге, не брати кредити. А в мене до вас запитання, скажіть, будь ласка, от корпорація «Богдан», ну якщо ви вийдете на вулицю будь-якого міста України, ви побачите, що іншого транспорту в нас немає громадського, окрім жовтих «Богданчиків». Ну хай їздять, нічого собі. Вона набрала кредитів в Ексімбанку. Мільярди гривень. Але коли стало скрутно, то так сталося, що їй ці кредити реструктуризував державний «Укрексімбанк» під 0,46%. Я б сам кредитувався під такі відсотки, розумієте? 0,46%. В той же час, якраз добивають із-за банкрутства іншого, Ощадбанк банкрутить його, а там ноль. Тобто звинувачувати в кредитах економіку, ну це безглуздя, це просто якесь, ну навіть не коректно, не порядно, ну дурня це, вибачте простою мовою. І саме тому
Я вже закінчую. Розумієте, тут, щоб фахові дискусії не вести, цей експеримент, якщо зараз спільнота українська не відреагує адекватно, очікуйте дійсно підвищення ще на 60%. Воно вже оголошено фактично там буде там на кінці опалювального сезону. Потім ще на 90%. Бо цей експеримент перевіряє поріг чутливості нації. Ну, вона скоштує це підвищення спокійно. Буде далі, і буде далі. Ось елементарна логіка. І питання тоді нема кому задавати. Тому я просто колег я вітаю, ми на правильному шляху, я вважаю, коректно, спокійно. Треба вимагати все це ввести ну, в правове поле, в економічне. І головне це, ціна має відповідати платоспроможності населення. Бо два маленьких факти. Дійсно. Якщо взяти абсолютні цифри ціни на газ і на електроенергію для населення в Україні, вони дійсно найменші в Європі. Дійсно, це так. Але якщо взяти показник, скільки на заробітну платню українець може купити газу чи електроенергію, то це буде найменший показник в Європі. Втричі менше, ніж в Польщі, і в 10 разів, ніж в Німеччині. Тому не абсолютні цифри треба порівнювати, а саме платоспроможність і енергетичну бідність, в яку загнали нас з вами. Дякую.